Богдан Амосов. Без кісток на радіо НВ. Вітаю всіх, друзі! Це програма «Без кісток». З вами Богдан Амосов. Наша затишна новинна зашкварня і безнадійний політичний шпитальчик. Безнадійний він тому, що з кожним випуском кількість пацієнтів у ньому збільшується. Пандемія, друзі, пандемія невігластва та зашквару несеться серед нашого політикуму. Несемося! Друзі, так виходить, що багато абсурдного стається навколо різних невеселих і навіть трагічних подій. І так стається, коли абсурдні люди приходять до влади або думають, що вони прийшли до влади, або хочуть прийти до влади і починають несамовито піаритись. Так, перед виборами мера столиці Микола Тищенко бігає Києвом і намагається світити своїм обличчям де тільки народу побільше. Його не зупиняє ані карантин, ані COVID-19, ані вибух будинку навіть. Минулими вихідними у Києві у будинку на Позняках вибухнув газ. Було зруйновано багато квартир, загинули люди. І окрім міліції і МНС, на місце подій прибув Микола Тищенко. І з собою Тищенко приніс лимони, друзі. Все як в старі добрі часи. Розносить продуктові набори перед виборами. Прямо на місця трагедії. Чому лимони, спитаєте ви? Справа в тому, що за переконанням Тищенка, вода з лимоном допомагає від стресу. А у людей, які постраждали від вибуху, стрес. Вони ж переживають. Ось і Коля Котлин котлета і привіз на Позняки лимони. Міг би і свої котлети з ресторану принести з велюра ж. Що ж ще? Користі ж було б стільки приблизно. Микола Лимон Тищенко бігав по місці події, знімав усе на телефон, мабуть, намагаючись хайпонути на цій трагедії. Невдалого піара не буває, це піар. Он любой. Наоборот, люди все добре быстро забывают. Они помнят не какие-то вот такие стрессовые вещи. Это считается высший пиар, когда это черный пиар, это высшая степень пиара. То есть это надо понимать. Вища ступінь піару, друзі, це піти чавити лимони просто в стаканчики тих, хто залишився без квартир. Це вищий професійний ступінь. Або просто прибути на місце подій, щоб зачитати на камери дані ДСНСників. Поки підтверджена смерть одного чоловіка, двоє госпіталізовані. Вероятна причина катастрофи, одна із версій, це газ. Потому что недавно меняли счетчики газовые. Сложно говорить, потому что я только что был с мальчиком, чей папа не отвечает на вызов, а он у него подписан папочка. От без Тищенка би там точно не розібралися. Цікаво, чи Тищенко якось допоміг постраждалим? Всі жителі дому без исключения будуть переселені. Я разговаривал с чиновниками местной власти Киева. Будут переселены, обеспечены водой, едой, медикаментами. Так а для чого там тоді Микола Тищенко? Щоб показати своє прекрасне обличчя на камеру? А потім розмістити це в Інстаграмі під жалісливу музику? Рядом со мной Савчук Олег Антонович, руководитель специальной школы номер 12. Что нам нужно? Нам нужны санитайзеры, нам нужны холодильники. 6 штук, правильно? Так. Нам нужны сейфы для безопасного хранения личных вещей. Нам нужны средства индивидуальной защиты. И на звездку. И быть на звездку. Поэтому, пожалуйста, друзья, помогайте. Чекайте, заждіть, стоп. Тищенко під час фактичної передвиборної кампанії приїхав піаритись на трагедії. Привіз лимони. А в усьому іншому просить допомогти своїх підписників. Оце меценат. Чого зайвого не треба, холодильники у нас вже їдою заповнені, воду підвозять. Знаєте, у мене складається враження, що Тищенку от прямо таки натякають. Коля, не допомагай нам, хай усі інші допоможуть, а ви, пане Миколо, відійдіть, будь ласка, не заважайте. Нагадаю, друзі, що Микола Тищенко – кум голови Офісу президента Андрія Єрмака. А в Офісі президента саме зараз мислять, кого відправляти на вибори мера Києва. І Коля Лимон дуже хоче піти на ці вибори. І в Офісі президента поки що ніхто не забороняв йому цього робити. І в мене тут два варіанти. Або Тищенка дійсно пошлють на вибори, навіть незважаючи на його зашквари і високий антирейтинг, або вони просто дають Колі надію на мерство задля того, щоб в останній момент висунути кандидата, який би виглядав на фоні Тищенка адекватним. Так само, як «Слуги народу» робили перед парламентськими виборами до самого кінця, не оголошуючи список своїх партійців. І так само затягували із оголошенням команди Зеленського. Пам'ятаєте, там спочатку навколо ЗЕ була одна команда, різні там Данилюк,
ні кінь, Фьодови, реформатори, а зараз зовсім інша. От, а тим часом Микола Тищенко несамовито напинається у медіапросторі, помножуючи зашкварну лють. Мені нравится все время находиться вот в этом таком приятном стрессе, когда вот под ложечкой, вот ты знаешь, это, знаете, вот этот приятный мандраж такой вот перед соревнованием, перед выступлением, потом победа, вот эти эмоции, которые тебе дарят зритель, поклонник, болельщик. То есть... При цьому Коля Котлета скаржиться, що звичайні виборці, звичайні люди не знають, чим займаються народні депутати. Даже не чувствуют разницу между депутатом Верховного Совета и депутатом городского совета. То есть все считают, что это одно и то же. Я погоджуюся, що багато населення не знає повноважень народних депутатів. Але до цього населення, схоже, належить і сам Микола Тищенко, який, будучи народним депутатом, порушує карантин, піариться на трагедіях та засипає піском дитячі майданчики, так би мовити, аж покрокве. До того ж, Тищенко, який є народним депутатом, не знає, скільки народних депутатів у Верховній Раді. Коли їх запитають, скільки народних депутатів у парламенті, вони відповідають 300. А скільки народних депутатів у парламенті? 405, по-моєму. Майже, в принципі, так. Да, 405, не ошибся. І дійсно, навіщо знати, скільки тих народних депутатів? Микола Тищенко, мабуть, уже думає, що він уже однією ногою в кабінеті мера столиці. Тому йому треба вчити не те, скільки народних депутатів у парламенті, а те, як пишеться назва тієї столиці. Назва довга, можна заплутатися і не вимовити. Але не один Микола Тищенко на цьому тижні пробив дно суспільної моралі і будь-яких етичних питань. Цього тижня у наш інфопростір висадився міцний десант із представників партії влади, які зашкварювали просто не зупиняючись. Народна депутатка Галина Третьякова, голова, на секундочку, Комітету Верховної Ради із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, вирішила розповісти нам про сім'ї, які народжують дітей задля фінансової вигоди. Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною, і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. Друзі, виявляється, у нас в країні народжуються діти різної якості. Ті, що в бідних родинах, то низької якості, а у вищих – вищої проби. Цікаво, а якої якості була сама пані депутатка Третьякова, коли була дитиною? Мабуть, вона сама думає, що високої. Утім, якщо дійсно високої, то з часом, мабуть, підпсувалася, бо говорить вона відверту дичину. Це теж Маргарет Тетчер говорила колись, і дуже багато. Велика Британія в цьому сенсі дуже жорстока. Пані Галино, а вам не здається, що про це говорила не Маргарет Тетчер, а Адольф Гітлер, Адольф Алоїсович? Сорти людей там, знаєте, а тут у вас сорти дітей. У них навіть колись був заступник міністра соціальної політики, лорд один. Він сказав, що той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособіє якесь, його потрібно стерилізувати. Лі Куан Ю кастрував, стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти. А якось в Україні була народна депутатка, вона почала городити дичину просто в прямому ефірі. І коли говорила про соціальну політику, почала говорити про необхідність стерилізації. Мені здається, це може бути, певна дитяча травма. Певним чином так. Постає логічне допитання. Якщо депутат сам низької якості, то що тоді робити з ним? Бо ми тут з вами обговорюємо різні законопроекти про відкликання народного депутата, про недоторканність, роздумуємо про різні демократичні процедури, а пані Галина наліво і направо роздає коментарі про стерилізацію. От що робити з такою депутаткою, друзі? Можете написати, до речі, в коментарях, хто дивиться в Ютубі цю програму. Тільки я вас прошу, давайте без погроз, давайте по конструктиву, давайте все ж таки не уподібнюватися до наших з вами слуг. І будемо розумнішими і чемнішими, ніж вони. Пісню співати потрібно тому, хто кожен день встає на захист своєї батьківщини, на захист своєї домівки, на те, щоб годувати своїх утриманців. Всі, хто цього не робить, вони не можуть відносити себе до гідного життя. Тому, може, це в якомусь сенсі повернення до більш первинних наших коренів, коли ми жили не у великій там урбанізованій країні, а коли ми жили громадами маленькими.
А сама Галина Третьякова повертає нас до часу, коли ми жили маленькими громадами, тобто до Кам'яного віку. Про це, мабуть, друзі, і говорили керівники партії «Слуги народу», коли говорили про ідеологію цієї партії, як от Давид Арахамія. Я вважаю, що соціал-лібералізм має місце бути, хоч це і трудна задача. Ну, лібертаріанці не такі суто капіталісти, там, якщо ти не змог сам собі заробити, став бомж і умер, ну і хрен з тобою, типа. Конкуренция победила, да? Социальная история, то каждый бомж должен быть переориентирован, трудоустроен. Либерало-социализм, друзья. Там, если ты не смог сам себе заработать, стал бомж и умер. Тримаємо дітей дуже низької якості. Ну и хрен с тобой, типа, конкуренция победила, да? Социальная история, то каждый бомж должен быть переориентирован. Его потрібно стерилизовать. Вот такая жорстока политика. До слова, я не просто так згадав про пана Арахамію, тому що час нам поговорити і про корабельну сосну, та те, кого із неї стругають. Це програма «Без кісток», друзі. Підписуйтеся на YouTube-канали «Без кісток», на YouTube-канал Богдана Мосова, де вона виходить у відеоформаті. І якщо ви дивитеся в YouTube чи Фейсбуці, коментуйте і лайкайте та поширюйте. Я коментарі читаю, на адекватні відповідаю. І наразі ми перериваємося на рекламу і новини, повертаємося до нашої корабельної сосни вже за кілька хвилин. Богдан Амосов. Без кісток. На радіо НВ. Друзі, це друга частина програми «Без кісток», і ми продовжуємо наш вояж-вояж поза шкваром новинної стрічки цього тижня. Цього тижня новинна стрічка, власне, ти робила, що і зашкварювала, більше нічого не робила. А зашкварювала вона в обличчі «Слуг народу», які, судячи з усього, вирішили виставити на показ усі свої соснуваті історії. Тому у цій частині говоримо про махровий сексизм, мужиків і «Слуги народу». Зараз «Слуги народу» активно, знаєте, їздять регіонами і готуються до місцевих виборів, бо рейтинг їхній падає і треба швиденько щось робити. І так вони заїхали до Миколаєва, до портового міста. Йдеться передусім про партійних керівників фракції і партії, це Давид Арахамія і Олександр Корнієнко. Приїхали вони до Миколаєва, портового міста, зустрілися з представниками порту Ольвія і розказали представникам порту про свої пропозиції, як налагоджувати життя портів. І судячи з того, що відповіли їм портовики, нічого вони в портах та фінансуванні портів не шарять. Що ви читали? Часть, нашого зараз проєкту 50% портових зборів йшло на розвиття припортової інфраструктури в цих містах. Місцевий бюджет. Ну, я вважаю, що це абсолютно ошибочне мнення на сьогоднішній день. Ошибочне. Я маю в виду, тому що портові збори сьогодні є цільовими. Але я теж нічого не шарю в портах, тому не буду нічого оцінювати. Гадаю, їм все в очі сказали професіонали. Та й до того ж, найбільший зашквар, що стався у Миколаєві, аж ніяк не пов'язаний із портами. Хоча, як подивитися. На зустрічі із пресою Арахамія та Корнієнко не помітили, що мікрофони, які лежать біля них, уже увімкнені, і вся країна почула їхню розмову. Що, баба робоча, взагалі? Як карабінна сосна посадка. Ну, президенту ти заведеш, то увидиш. Підпригне, викуриться айкаса, скаже, баба, да, баба, да. Розмова для радіо, можливо, не дуже високої якості, тому я вам буду дещо зачитувати у тій формі, в якій мені дозволяє зачитати її законодавство. Ну, ви почули. Баба робоча, як корабельна сосна. Президент, коли увидить, підпригне і скаже «баба-да, баба-да». Ох, люди, вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Аллах Вердіева, вообще красотка, такая подутая, конечно, тюнинг чуть-чуть too much. От так от каже голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. І говорить він це про свою колегу, депутатку Ірину Алахвердієву. Вона дійсно жінка ефектної зовнішності. Її фотографії одним із перших розійшлися по соцмережах, коли у Верховну Раду тільки зайшли «Слуги народу». На цьому, власне, її забули, бо особливими якимись виступами чи парламентською діяльністю гучною вона сильно не відзначилася. І тут Корнієнко каже, що вона... Цитую, чуть-чуть поддутая. Не знаю, в якому місці, про що каже Корнієнко, але партійному керівникові, мабуть, видніше, як говорити про своїх підлеглих, у відборі яких, до речі, він сам і брав участь. Що, баба робоча, взагалі?
ж як корабельна сосна, по суті. О, ну і звісно ж, найцікавіший коментар. Як корабельна сосна. Ж як корабельна сосна. Сосна? Ж як корабельна сосна. Сосна. Ж як корабельна сосна. Сосни навколо моя стіна. Ось так називає Корнієнко свою колегу. Ну тут як хер 300 встреч за 4 місяці. Ну, може, виграв чисто. Так? Энергетику. Энергии много. Ну, президенту ты заведешь, что увидишь. Подпрыгнет, выкурит все айкосы. Скажет, баба-да. Якщо хтось не почув тут, я теж розшифрую. В общем, баба робоча, як корабельна сосна, вона здесь... працює 300 встреч за 4 місяці і виграє. Вона така вживує. Енергетика. Ти к президенту її заведеш, ти увидиш, він підпригне, викурять всі свої айкоси і скаже баба-да. Повна баба-да, друзі. Баба-да. Ось так ми почули лекцію махрового сексизму від партійних керівників «Слуг народу». Як тільки цей запис просочився до мережі, всі чекали реакції від «Слуг народу». І в першу чергу від самої Алахвердієвої. Вона, в принципі, могла б показати, в кого насправді є те, що хоче відрізати поганим громадянам депутатка Третьякова. Утім, Алахвердієва написала доволі беззубий пост. Цитую. Опубліковане сенсаційне відео – це монтаж. Мені вже подзвонили Давид Рахамія та Саша Корнієнко і присягнулися, що не говорили нічого із опублікованого. Очевидно, мова йшла про потенційних кандидатів у мери та до списків партії на місцевих виборах. Але в передвиборній боротьбі дехто не гребує навіть такими ницими прийомами для зведення політичних рахунків. Сам Корнієнко тут же опублікував пост, де сказав, що це теж все фейк і це монтаж. Тобто те, що ви чули, а глядачі YouTube-каналу «Без кісток» та YouTube-каналу Богдана Мосова ще й бачили, це все, друзі, монтаж. Тобто якісь феї-монтажниці просто згенерували картинку Арахамії та Корнієнка, згенерували їхні голоси, а найголовніше вигадали просто геніальний сценарій, де керівники «Слуг народу» в стилі дворових гопників говорять про свою колегу як про бабаду та корабельну сосну. Сосни навколо моя стіна. Що цікаво, як сама Алахвердієва зробила вигляд, що вона тут ні до чого, так і інші жінки «Слуги народу» не посміли хоч якось засудити публічну поведінку керівництва партії і фракції. Хоча саме зараз фракція «Слуга народу», до речі, планує виносити на розгляд Верховної Ради законодавство щодо гендерних квот. Це цікаве співпадіння. Виправдовувався і інший фігурант скандалу Давид Арахамія, власне, якому Корнієнко і розповідав про бабаду. Здесь не будем говорить о том, что не было такого разговора. Единственное, что последовательность разговора была склеена. Это было, мы нашли сейчас оригинал этой записи, там все это абсолютно видно. То есть это было два диалога. Один диалог, где господин Корнієнко говорит: Ира, у нас красавица. Я говорю: да. Баба-да. И мы всегда это говорим Ире в лицо. Наша колега, вона завжди хорошо виглядить. В общем-то, здесь нічого я не вижу крамольного. Та нічого не було крамольного, друзі. Ну, затюнінгована просто too much. І піддута. Вона хрібні, взагалі, красотка. Да. Така піддута, звісно, чуть-чуть тюнінг too much. А що там другий шматочок? Другий діалог, кусочок, був про на політологічному сленгі, про потенціального одного із кандидатів на посаду міського голови. Друзі, це просто політологічний сленг. Сленг, від якого Зеленський викурює всі айкоси. В цьому році велике превалірування гендерних квот, і кандидатів жінок ми б хотіли, щоб було багато. Зараз в парламенті йде дискусія про те, що це може бути навіть до 50%, тому, в общем-то, вважайте це таким... По суті, в юмористичному стилі началом того, що в політиці буде багато жінок. Отже, друзі, маємо одразу кілька варіантів пояснень, накиданих на медійний вентилятор. І склейка, і монтаж, і політологічний сленг, і те, що Алахвердієва красавіця, і ще це просто такий гумор був. Просто сміхунчик такий. Який бред! А люди думають, що ми, блядь, вважаємо, що це, нормально. Врешті, коли «Слуги народу» зашкварились, потім набрехали, потім іще раз набрехали, і зрозуміли, що щось тут не виходить, щось тут не співставляється із громадською думкою, то Олександр Корнієнко вийшов пояснювати ситуацію і таки
вибачатися. Перш за все, хочу звернутися до пані Ірини Лехвердієва із проханням прийняти мої вибачення за ту першу невелику, коротку частину розмови, де я з Давідом Арахамі обговорюю свої враження від її, вроди, краси, але в абсолютно в неприйнятній формі. Тепер щодо іншої, більшої частини розмови, я обговорював місцевого політика і можливого кандидата в мери від партії «Слуга народу» пані Тетяну Домбровську. І я розумію, що вона могла б бути гідним кандидатом від партії «Слуга народу». Знов-таки, форму для свого захоплення, для вираження свого захоплення я обрав не дуже доречну, місцями неоднозначну, а місцями просто образливу, таку, яка дійсно може сприйматися як сексизм. За це я приношу вибачення також пані Тетяні. Водночас продовжую запрошувати вас до участі у наших своєрідних імпровізованих праймеріс, які відбуваються по всіх містах. І сподіваюся, що ви в них маєте абсолютні шанси теж перемогти. Розумію при цьому, що пані Тетяна може відмовитись від подальшої співпраці з партією «Слуга народу» після моїх висловлювань. Це буде абсолютно справедливо на нашу адресу. І, друзі, дійсно, якщо подивитися повне відео, то видно, що, скоріше за все, очільники «Слуг» обговорюють різних жінок. Але і тюнінга, і піддутості, і корабельної сосни це не скасовує. Добре, звісно, що Корнієнко вибачився. Добре, що він вибачився після того, як 100-500 разів разом із Арахамією, навіть із самою Алахвердієвою, вони намагалися викрутитися, і у них не вийшло. Але, друзі, я і правда подивився повну версію, і там можна почути ще дещо цікаве. Звісно, не таке сенсаційне, як корабельна сосна і бабада, але теж цікаве. Наприклад, як Арахамія і Корнієнко обговорюють, як до зали входять, мабуть, певні якісь літні чоловіки, літні люди. Это что за деды? Не знаю. За команду? За деды. За деды. Що це за деды? Це за деды. Ну слухайте, якщо є бабада, то мають бути і за деды. Все ж логічно. Бабада. За деды. Бабада. За деды. Це програма «Без кісток» на Радіо НВ. Мене звати Богдан Амосов, і ми повертаємося до нашого затишного політичного шпитальчика після новин і реклами. Я тим часом ще раз закликаю тих, хто дивиться нас у Ютубі та у Фейсбуці, коментуйте відеотрансляцію і відеозапис, пишіть, що ви думаєте. Бажано розгорнуто і конструктивно, а не матюками. Бо матюки я блокуватиму, буду банити, а не конструктивні, на неконструктивні повідомлення відповідати просто не зможу. Як на них відповідати, що вони не конструктивні. Хочу, щоб у нас була комунікація, тому давайте говорити. Говорити реченнями, думками, а не звинуваченнями. А хто не дивиться «Без кісток» в Ютубі, зайдіть, вбийте в пошук чи «Без кісток», чи «Богдан Амосов». Підпишіться на відповідний Ютуб-канал. Маленька перерва і несемося далі. Богдан Амосов. «Без кісток» на Радіо НВ. Друзі, «Без кісток» в ефірі Радіо НВ, і з вами я, Богдан Амосов. У цій частині у нас про президентів, про одного, ну, так собі президента, і ще про одного дуже поганого президента. А ще також про деяких інших президентів на підтанцьовці у цього поганого президента. Тож, продовжуємо. Друзі, ми увесь тиждень чекали на якусь публічну реакцію Володимира Зеленського і на те, що відбувалося із паводками, із «Слугами народу», із усією цією нісенітницею, ганьбою і дичиною. І президент мовчав аж до кінця тижня. Але посеред тижня він, виявляється, займався іншим. Виявляється, президент загубився у вайбер-чаті далекобійників. І якщо для свого народу з приводу ситуації в Україні Зеленський записувати відео із поясненнями не поспішає, то для далекобійників запилив відосик одразу. Значить, домовилися з Службою безпеки України, з Національною поліцією, з Державтоінспекцією. Давайте це зробимо, значить, пропускні пункти, щоб не було перевантажів. Президент обурився, що далекобійники і власники вантажівок намагаються обійти зважування машин за допомогою соцмереж і руйнують нові дороги. Скандал, друзі! Шарварок!
Так, і знайшов я, значить, зі своїми хлопцями, ми знайшли, значить, таку групу, зараз вам скажу, за ГВК «Вісовий контроль». І вони один одному кажуть, Покоблєва їде, значить там свободна, там тільки поліцейські. Ну, хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. Вот. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете, ви не способні. Да. Вот, ну, ви хоч трішечки. Не заважають. Друзі, просто засранці-далекобійники заважають президенту будувати нові дороги. Ви знаєте, ми тут робимо велике будівництво в країні. Будуємо тисячі доріг, думаємо, як побудувати, згідно плану. Бо у президента велике будівництво. Друзі, журналісти Радіо Свобода взагалі запитали про це велике будівництво президента у міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова. І ви просто послухайте, що це за велике будівництво. Ви кажете, що будуються об'єкти в рамках цієї програми, але якщо взяти чимало об'єктів, і навіть в тих, яких я була, вони добудовуються. Тобто вони не будуються з нуля, вони добудовуються і буквально на фінальній стадії їх вже включили в цю програму. Чи є такі об'єкти, які ви плануєте з нуля побудувати і здати в цьому році? Є різні об'єкти, і різні об'єкти потрібно закінчувати. Є перехідні об'єкти, котрі будувались чи не будувались минулі роки. Це майже по кожній області таке є. В нас в країні ми ідентифікували багато об'єктів незавершеного будівництва саме в цієї сфері. Але не виходить так, що ці всі об'єкти вони стали можливими зараз відкриття їх завдяки роботи попередньої влади? Що отак вони будували їх і добудували того стану, що от зараз вони всі готові до відкриття? Я вам ще раз хочу сказати, що багато тих об'єктів, котрі ми добудовуємо, ми їх добудовуємо з мінуса, тому що їх ми вимушені їх рятувати. Так, ну ви ж не можете назвати навіть жодного такого об'єкту. Я вам можу дати перелік об'єктів, котрі будувалися десятками років. І зараз вони будуть завершені. Вони будуть завершені. Дайте. Нема проблем. Їх багато. В кожній області є такі об'єкти. Ми отримали цей перелік. Він містить 10 об'єктів у 7 областях. В основному це будівництво і його коригування щодо шкіл та дитячого садочка. Ну що ж поробиш? Якщо далекобійники заважають тобі чіпляти своє ім'я на те, що будувала попередня влада, то тут треба терміново виходити у Viber, просто в прямий ефір. І ви, хлопці, там засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. Помагати ви не можете, ви не способні, да. Ну і про другого президента, друзі. В Росії пройшов парад Побєдобєсія. И перед лицом тех вызовов, с которыми сталкивается сегодня планета, по-особому остро чувствуем, какая это величайшая ценность – человек. Ага. Цінність попри карантин, попри щоденне зараження по кілька тисяч людей в Росії, попри те, що 9 травня давно вже минуло, все одно президенту Росії треба демонструвати росіянам та всьому світу свої іграшки, якими він трясе по всьому світові. В Сирії трясе, в Африці трясе, на Донбасі трясе. Я вже мовчу про окупований Крим, який він там просто окопав і закопав це все туди. В країні одна з найбільших епідемій у світі. Бідність, корупція, санкції, тотальна несправедливість, криза. Як іще ж допомогти розрадити життя своєму народові? Правильно, показати танчики. Танчики для Путіна, ну, це як подовжувач, самі знаєте чого. Рейтинга, друзі, так, а не те, про що сказав Кличко. Піська. Хоча хто його знає, як воно насправді. Тим паче, скоро-скоро, так само, попри карантин, в Росії має пройти референдум про внесення правок в Конституцію Росії, який теоретично продовжить правління самого Путіна до нескінченності. До слова, тільки чверть росіян, згідно із даними Левада-центру, згодні ті поправки вносити. І тут або референдум домальовувати, це з виборами в Росії вже не перший раз, або подовжувати своє коротеньке політичне дуло танками і військовими літаками на парадах. Але не тільки цим. У Путіна зняли навіть про нього цілий фільм, про те, як він довго перебуває у владі, де він також намагався грати вислими м'язами. Ну і що ж ще, власне, робити, як не натякати на прирощування територій сусідів?
При создании Советского Союза в договоре было прописано право выхода. А поскольку не было прописано процедура, то возникает вопрос. Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну, хотя бы тогда выходила с чем пришла и не тащила бы с собой подарки от русского народу. Друзі, ви знаєте, ми дійсно отримали багато подарунків. Правда, не стільки від російського народу, скільки від Совка та Путіна. І, до речі, не тільки ми. Разом з іншими республіками у 90-х ми отримали Совок у чистому його прояві. Із економічною кризою, бідністю, промитими пропагандою досі мізками та Євгеном Петросяном по телебаченню. Але найбільший подарунок, наприклад, для Молдови – це війна у Придністров'ї, для Грузії – у Південній Осетії та Абхазії, територіальна суперечка Вірменії та Азербайджану. Теж подарунок непоганий, а також масові вбивства, концтабори та геноциди. Якщо та чи інша республіка вийшла в состав Совєтського Союзу, а потім тільки вирішила вийти з составу цього Союзу, ну хоча б тоді виходила з чим прийшла? Ну, звісно, друзі, взагалі-то на момент входження в Радянський Союз, чи на момент його утворення, скажімо так, ісконно русські землі починалися там десь в районі Орла, Липецька, Воронежа, та десь, не доходячи до Уралу, закінчувалися. Якщо ми дійсно говоримо про ісконно русські землі, звісно, тобто землі, де живуть росіяни. А на Дону, Кубані та в Таганрозі, до речі, жили українці, а в Карелії жили фіни, на Кавказі дуже багато різних народів живе. А є ще північні народи, вони живуть, до речі, на тій землі, звідки викачують нафту. Тож, що там щодо того, хто із чим прийшов? Отже, друзі, Путін запрошував до себе на парад мало не весь світ, окрім Володимира Зеленського. І слава Богу, насправді, що він його не запрошував. Не треба нашого президента на це побідобєсія запрошувати. Але майже ніхто не зголосився їхати. Меркель не поїхала, Макрон не поїхав. Навіть улюблений друг Путіна, прем'єр Угорщини Віктор Орбан, замість себе послав міністра закордонних справ Петра Сіярто. Дональд Трамп не приедет в Москву на 75-летие победы над фашизмом. Лідер Хорватії Зоран Миланович, його не відвідає, зламався президентський літак. Президент Азербайджана Ільхам Алиев в телефонном разговоре с президентом России Владимиром Путиным сообщил, что из-за карантина по коронавирусу не сможет приехать на парад, посвященный 75-летию победы в Великой Отечественной войне. А вже ж насправді який к бісу парад, коли весь світ ледь-ледь вигрібає від коронавірусу? Хтось у галузі охорони здоров'я, хтось в економіці, хтось в обох галузях. Хоча, знаєте, таке враження, що просто ніхто не хоче їхати до Путіна, легітимізувати собою його оцю псевдовелич. У когось, знаєте, літак зламався, у когось карантин, хтось, можливо, на манікюр у середу записаний. А у когось, може, кішка народжуватиме. Ну, всі собі придумали офіційні причини. І разом колективно відморозилися. Навіть президент Туркменістану Гурбангули Бердмухамедов придумав собі відмазку. Бо, як відомо, Туркменістан – це чи не єдина країна, де коронавірусу немає. Ну, офіційно, а вже ж. Бо це диктатура, і ми не можемо знати, які там насправді цифри. Там же сам Гурбангули – головний лікар. Пише книжки, як обкурювати інфекції і лікувати водою. Гурбангулы Бердымухамедов лично контролирует эпидемиологическую ситуацию в стране. Врач по образованию, до прихода в большую политику он возглавлял Минздрав, преподавал в медуниверситете и написал огромное количество научных работ о здоровье нации, в которых рассказывал в том числе и о лечебных свойствах воды, чая і некоторих растений. Так от, друзі, Гурбангули Бердмухамедов не поїхав на путінський парад, тому що він святкує свій день народження. Правда, день народження у нього не в день параду, а через кілька днів. Але яка різниця? Туркменські новинні агентства пишуть таке. Туркменському лідеру виповнюється 63 роки. Тобто вік пророка Мухаммеда. За сформованими національними традиціями цю дату прийнято відзначати разом із сім'єю, рідними і близькими, разом з усім народом. Бердмухамедову також побажав Путіну успішного проведення всіх святкових заходів. Делегацію Туркменії на урочистих заходах в Москві очолив міністр оборони генерал-майор Бегенш Гуденгдиєв. Я на місці цього пана Бегенша, друзі, дуже сильно хвилювався. А то, знаєте, привезе з Росії корону,
Бердимухамедову. І я зовсім не про символ монархії. В Туркменістані сам Бердимухамедов вважається символом монархії. А от привези йому ковітку. Довго тоді із нею у Ашхабаді церемонитися не будуть. І в результаті, друзі, до Путіна приїхали тільки президент Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Сербії, Таджикистану та Узбекистану. До речі, делегація з Киргизстану, здається, приїхала з коронавірусом. І ще приїхали до нього так звані президенти невизнаних Південної Осетії та Абхазії, де стоять російські війська. А, ще чекайте, ще парочка людей. Президент Молдови Додон і сербський член президії Боснії і Герцеговини Мілорад Додік. Додон і Додік. Отак, друзі. А тут хочеться згадати, як на цьому тижні, до речі, привітав грузинський журналіст Габунія самого Путіна. Валуся, дорогой ти мой. Вовочка. Ти грузинського даже не достоїн. Ми варті руки Габунія. Доволі специфічна риторика від грузинського журналіста, але його можна зрозуміти, адже були повідомлення про те, що на нього готують замах за наказом Рамзана Кадирова. А Габунія вже мав проблеми через те, що облаяв Путіна, але що точно можна сказати, у Грузії немає жодних ілюзій щодо агресії Росії, як у світі, так і у власній країні. А в нас і досі хтось сумнівається, у тому числі в парламенті. Тому що Медведчук, його компанія ОПЗЖ, хотіла ж їхати на парад. Я зустрічався з Володимиром Владимировичем Путіним, і нас пригласили на цей парад. Але у нас є обстоятельства, зв'язані, во-первых, з тим, що Кабінет міністрів буквально два дні тому назад прийняв постановлення, куди отнес по поводу зон степени заболіваємості коронавірусом в красну зону і Білорусію, і Росію. Тобто, после возвращения из этих стран граждане Украины должны пройти обсервацию и карантин в течение двух недель. Беда, друзі. Медведчук боїться обсервації та карантину. Вже могли б взяти у Королевської блокатор вірусів і їхати з ним в Росію. І на обсервацію, знаєте, одразу в ДНР. Там все одно на кордоні російські війська. І, друзі, наша найбільша біда, насправді, це не слуги народу, як би вони не зашкварювали. Наша біда – це колаборанти, які намагаються впхнути в нашу країну руський мір. І поки в слуг рейтинги падають, ростуть, до речі, у колаборантів. Зважайте і на це, бо де справжня корабельна сосна, так це ось тут. Друзі, на цьому все. Я завжди радий вас бачити у коментарях і в підписниках на YouTube, тому будьте активними. А я бажаю вам вдалих вихідних, бажаю, щоб ви берегли себе та дотримувалися правил карантинної гігієни. Тому що спасіння потопаючих, в першу чергу, справа самих потопаючих. Тож давайте не тонути взагалі. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.